Стало відомі подробиці ранкової бавовни у Криму. Росія торочить на анексований півострів летів 41 дрон, і всі нібито збили. А в українських спецслужбах знають набагато більше. Боляче було стратегічним точкам окупантів. Вибухові локації покажу на карті вже за мить. Вітаю вас на каналі Січас! Дрони таке вилучили по цілі. Український військовий журналіст Андрій Цаплієнко привідкрив завісу невідомості щодо атаки у тимчасово окупованому Криму вночі та зранку 5 грудня. Отже, сьогодні, з позаранку, пише він у телеграм СБУ та головне управління розвідки Міноборони України вразили морський нафтовий термінал у місті Феодосія на східному узбережжі. Це важливий інфраструктурний об'єкт, який забезпечує пальним російські війська. По ньому і відпрацювали українські безпілотники. Пояснює він. Далі пряма мова. Мої джерела зазначають, що дрони влучили по цілі наслідки для росіян доволі суттєві, адже на території терміналу розташовані близько 30 резервуарів палива. Тож палало росіян гарно. Про ступінь ушкоджень не повідомляється. А ще як пишуть пабліки, вдалося вразити систему радіолокації Небо М у районі селища Багерове, стоянку гелікоптерів, систему радіолокації П-18 Терек та систему управління зенітно-ракетними підрозділами Байкал 1 М в районі села Стрілкове на Рабацькій стрілці. Так само, як пишуть засоби масової інформації, ця отранкова бавовна на військових об'єктах у Криму є результатом спецоперації Служби безпеки України. Так, наша спецслужба привітала окупантів з міжнародним днем волонтера. Та вкотре нагадала, що українська земля у промому сенсі горітиме у загарбників під ногами. Українські джерела не повідомляють, скільки саме безпілотників було задіяно в атаці, та яка частина з них досягла мети. Затвердженням російських окупаційних військових сумарно вночі та вранці над Азовським морем та територією Криму було збито або перехоплено 41 БПЛА літакового типу. Про ураження нафтового терміналу чи інших об'єктів в анексованому Криму ворожі змі не повідомляли. Додам ще такі обнадійливі заяви, про які говорить колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес. Збройні сили України будуть здатні знищити кримський міст, володіючи достатньою кількістю керованих ракет, таких як, наприклад, Атакамс та німецький Таурус. Про це він зазначив у статті для Foreign Affairs. Відставний генерал називає будівництво мосту частиною стратегії Москви щодо домінування в Україні та регіоні Чорного моря. А його знищення може стати ключовим до перемоги. Нашої країни не лише на півострові, а й у військових діях загалом. За словами генерала, щоб остаточно вивести з ладу переправу, необхідна масована атака потужними ракетами, або у кількох місцях, або масово по одній точці. Але важлива ремарка: доти. Доки союзники України не нададуть високоточну зброю для руйнування бункерів і у великій кількості, міст скоріше за все буде продовжувати служити російським військовим. Резюмує ходжес напередодні він наголосив, Україна і сама має зробити все можливе, аби збільшити виробництво озброєння. А чи згодні ви з цим твердженням? І чи взагалі задоволені темпами нарощування вітчизняного мілітарного сектору? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Закликаю вас ставити свої вподобайки та активніше підписуватися на канал сейчас, якщо ви досі цього не зробили. А далі повернімося до сьогоднішньої атаки. Більш детально, як це було, дивимося разом. Навіть не думайте ставити на паузу цей ролик. Замить, все побачите. Перевершили самі себе. Анексований Крим атакувала рекордна кількість дронів із кінця літа. Безпілотники тримали курс на нафтобазу у Феодосі та завод у Керчі. Чи вдалося вразити ворожі об'єкти, які нині контролюються росіянами? Дізнайтеся із цього випуску. Ви на каналі «Сейчас». час. Отже, 5 грудня для російських окупантів у тимчасово захопленому Криму розпочалося із переполоху. Ще затемна на півострів налетіла зграя безпілотників. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. І кримські, і російські медіа повідомляють, що вибухи лунали і вночі, і з позаранку. Чи не найважчою за останній час нічка виявилася для мешканців старого Криму та Керчі? Місцеві жителі стверджують, що нарахували щонайменше 15-16 бабахів. За інформацією окупаційної влади, кримське місто було перекрито понад чотири години. Рух було зупинено з 3.25, а відновлено о 7 годині 37 хвилин. Як повідомляють російські засоби масової інформації, на даний момент це одна із найтриваліших зупинок на переправі з моменту першої атаки у жовтні 2022 року. Повідомлялося також про проблеми з електропостачанням у Керченському районі. А ще кілька потужних вибухів було зафіксовано у Фодосі. Всі ці населені пункти розташовані у східній частині півострова. Маємо змогу почути, як це все відбувалося. <звук> Імовірно, це була робота ЗРК Панцер. Крім того, кореспондент проєкту Радіо Свобода Крим Реалій повідомив, що неспокійно було, і на південному узбережжі в центрі Севастополя також лунали гучні звуки, схожі на вибухи чи постріли з артилерії. Вони лунали вранці близько 7.51. залпи доносилися орієнтовно з району козачої бухти, де неподалік розташований полігон козачої 810-ї окремої бригади морської піхоти Російської Федерації. При цьому росіяни не оголошували у тому районі жодних навчань. Російське міністерство оборони заявило, що нібито всі безпілотники, якими атакували Крим, нейтралізували дослівно. Черговими засобами ППО 22 українські безпілотні літальні апарати знищено, та ще 13 перехоплено над екваторією Азовського моря та територією Республіки Крим. За півгодини на сторінці відомства з'явилося нове повідомлення: близько шостої ранку за московським часом російська протиповітряна оборона нібито збила ще чотири українські безпілотні літальні апарати, і ще два перехопила знову ж таки над акваторією Азовського моря. Додали там, якщо вірити цим даним, то на наших очах намалювався новий рекорд: число безпілотників перевершило всі атаки з кінця літа. Загалом за ніч прилетіло більше 40 штук. Росіяни завжди так кажуть, що мовляв або взбили, або заглушили українські БПЛА. Хоча насправді вони принаймні частково досягають своїх цілей та їх вражають. Куди саме летіли дрони у Шигу не уточнили, натомість ворожий телеграм-канал База інформує про те, що два апарати намагалися атакувати нафтобазу, морський нафтовий термінал. В поки що не підконтрольні нам Феодосії. Згідно з повідомленням, один безпілотник нібито здетонував у повітрі. На територію нафтобази впали лише уламки, а другий апарат приземлився за 70 метрів від одного з резервуарів із чорним золотом. Інформації про пошкодження чи постраждалих немає. До слова, цей самий морський нафтовий термінал вже був атакований 10 листопада. А ще пабліки, зокрема Кримський вітер, пишуть, що в Керчі постраждав головний судобудівний завод в Криму. Підприємство залив імені Бутоми, яке вже потрапляло під атаку ЗСУ минулого місяця. Внаслідок атаки було пошкоджено судно ракетоносій Аскольд. Він же вважається найновішим російським малим ракетним кораблем, що я нині. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А чи вірите ви, що 41 дрон Росія збила до останнього? Пишіть про це під відео. Не забувайте про свої вподобайки та підписуйтеся на канал се аби знати і бачити більше.